Люди не знають, як підійти. Я не знаю, як твоє серце витримує це. Я от навіть не знаю, що тобі зараз сказати. Не обходьте людей, які втратили. Навпаки, підставте плече. Просто побуду тут і помовчу. Да. Кожна втрата унікальна. Ти хочеш говорити про це? Не кажіть, я тебе розумію, якщо самі не втрачали. Ще 40 днів, він ще тут поруч з тобою. І коли 40 днів, 41-й, 42-й, а тобі ще гірше. А якщо твій коханий буддіст? А якщо твій коханий агностик? Як я? Я ніяк. Ой, ну що ти оце знову починаєш? Шукаєш в цей період людей, які це прожили, щоб подивитись на них, подивитись їм в очі. Мало хто розуміє, що відбувається з людьми, які втрачають. І, мабуть, саме легке – це відмежуватись від цих людей. Але ми, суспільство, і кожен із нас, окрема людина, теж є частиною великого суспільства. І дуже важливо виховувати культуру розуміння один до одного, тому що ти не знаєш, що трапиться з тобою завтра. Буквально недавно британські психологи проводили дослідження, в якому я прийняла участь, і психологиня дослідила горювання, задавала нам дуже-дуже болючих запитань, і мені дуже сподобався її підсумок. Це підсумок сучасний, зі зрілим підходом. Вона каже про те, що люди, які втратили, вони пізнали інші грані життя. Ті, які недоступні тим, хто з втратою не зіштовхувався. Суспільство намагається повернути до норми тих, хто втратив, до стандартної, звичної норми, до якої всі звикли. Але це неможливо, тому що у цих людей, у цих сімей, які втратили, вже інша норма. І тому ми маємо вибудовувати взаємодію із суспільством таким чином, щоб розуміти інші норми. Є люди, які втратили, є люди, які кінцівки втратили, є люди, які втратили домівки, є люди, які вийшли з полону. І ми маємо не повертати їх до стандартної норми, а навчитись розуміти, співчувати, співіснувати, комунікувати, підтримувати один одного. І саме перше – це питання «як ти?». Саме ненависне питання, яке ти не хочеш чути, і яким, на жаль, зараз називають методички для підтримки втрати родин. Я була в шоці, коли побачила таку методичку. Я розумію, що це серія методичок, яка направлена для підтримання військових, ще когось. Можливо, там це підходить. Якби я називала цю методичку, я б її назвала «як ти» і червоним перечеркнула. Так. Та дуже багато запитань, які і наразі... От як ти? Давайте по порядку підемо. Як ти? Як ти відносишся до цього запитання? Чому воно не подобається? Давайте поділимося. Ти знаєш, можливо, я погано пам'ятаю, але було такі, коли тобі, як ти, певно, стан заважав тоді про це думати, як ти, а відповідалось, серйозно, нормально, я нормально. А що можна відповісти на «як ти»? Ні, можна, звісно, відповісти так, що людина більше тобі взагалі не зателефонує або не прийде, але ми ж ще маємо думати про те, коректно тобі відповісти, або ні. Мені здається, якщо взяти і по слову так написати «як ти», то людина просто отримає шок, яка в тебе це запитала, тому що немає таких слів, коли щоб отримає правдиву відповідь. Оцей стан описати тобі на запит «як ти?». Як можна взагалі розумній людині задати таке питання дружині полеглого, яка втратила, яка не живе, там в очах видно, що людина не живе.
Ось, і такі питання ми запитуємо. Це, я вам хочу сказати, що мені здається, це ще не найгірше запитання, які є. І саме тому і така велика кількість соціальних зв'язків рветься. Бо люди не знають, як спитати, люди не знають, як підійти. А якщо я підійду і щось таке спитаю, а мені от щось таке відповість, або я не спитаю, і людина образиться. І це таке взаємний страх. Страх з одного боку у людей допомогти, а з іншого страх відповісти чи не відповісти на цю допомогу. І тому головна штука, яку маємо запам'ятати – не бійтеся. Ну, нема чого боятися. Ви просто маєте бути поряд. Без слів, без запитань. Просто поряд. І цього інколи більш ніж достатньо. А ще я хочу сказати, що ми ж вже зараз такі більш розумні. Але от мої друзі, мої рідні, які зараз вже спілкуються, і от вони вже зараз розумно, правильно питають: Юль, а що треба говорити? А ти там поясни. І коли ми обговорювали трішки раніше питання, не говоріть ніколи, не запитуйте, як ти, то більшість моїх рідних сказали: ми тобі вдячні за те, що ти пояснила. Не запитувати, як ти. І вже це не стосується мене. Вже стосується навіть людей, які зараз уже, дівчата, втрачають, на жаль, мами, рідні. І вже зараз вони говорять про те, що Боже, дякуємо вам, дякуємо тобі, що ви вчите, пояснили, чому некоректно говорити, чому некоректно задавати це. Знаєте, на питання «як ти?» в цьому стані хочеться відповісти «ніяк». І одна дівчинка поділилась своєю історією в спільноті, і вона відповіла «ніяк». Це не була образа її подруги. Вона не намагалася її образити. Вона просто констатувала факт. Ніяк. На що подруга їй відповіла: ой, ну що ти оце знову починаєш? Опять оцей негатив, ти не одна втратила, нас тут там десятки тисяч людей помирає. І виходить, що людина, якій дуже погано, якій ніяк, вона не може відповісти правду. Вона має підлаштуватись під когось і почати себе ламати. Тому от я пропоную, але все одно якийсь контакт має відбутись після цього. І краще все-таки спитати якось, ніж взагалі відсторонитись. І от, наприклад, як би ви хотіли, щоб, якщо людина тільки дізналась, і вона вам дзвонить, наприклад, не зустрічаєте. От як вона має запитати, все одно ж ми, коли починаємо розмовляти, ми з цього починаємо. От що б ви хотіли почути? Мені взагалі здається, що простіше і легше, коли б тобі зателефонували і сказали: Юль, як пройшов твій день сьогодні? Так. Бо ти вже все одно чіпляєшся за щось. Тобто ти все одно можеш пояснити, що ти прокинулась, а тобі там хтось там зателефонував під'їхати там туди-то, щось зробити. В тебе там, вибачте, холодильник зламався, в тебе дитина сьогодні там якісь виступи. І все. І ти коли чіпляєшся, воно якось так собі спокійно війшло в розмову, переключає і тебе, і твого співрозмовника, так, і вже простіше. Коли як ти, це як ото, знаєте, відразу по голові. Рубанув. Як я? Я ніяк. Взагалі я ніяк. не І воно питаєш. навпаки, мені здається, коли ти налаштований на якусь розмову, і тобі приємно, і тобі хочеться говорити з людиною і щось розповідати, то оце як ти, а воно все. Рубає розмову. Я не хочу більше далі говорити з тобою. А в психології є якісь поради? Так. Які? Тут можна так само про звичайні побутові речі питати людину. І воно найкраще працює тоді. Можна пропонувати допомогу, але не якусь метафізичну, а дуже просту і предметну. На кшталт: я тобі принесу їжі, або я там сьогодні твоїх малих заберу і побуду з ними, або я там з твоїм малим зроблю уроки. Будь-що, що буде людині більш-менш корисно. Бо ми не завжди можемо говорити про свої почуття, але в нас ця вся велика напруга соціальна залишається. Ніхто ж нас не звільняє від обов'язків, співробітника, мами, доньки, невістки. Якщо у нас втрата, воно ж все залишається. І оцю велику соціальну навантаженість дуже добре, коли люди навкруги забирають потроху на себе. Розвантажують, так.
Ну так, якщо, наприклад, хтось тільки дізнався про це, можеш зателефонувати і сказати: я дізнався, яке в тебе горе. Сонечко, моя душа поруч з тобою. Я завжди готовий тебе підтримати. Ти хочеш чи можеш зараз зі мною поговорити? Ти хочеш говорити про це? Хочеш, я прийду до тебе, ми разом позгадуємо твого чоловіка. Хочеш, я тобі чимось допоможу? Я знаю, що зараз бюрократичне пекло в тебе починається. Тобі, можливо, тебе кудись підвести, довести. Так. Але саме важливо щось запропонувати. І не ображатись, якщо людина відмовляє. Тому що якщо в неї зараз прям немає сил говорити, вона подякує, скаже: вибач, зараз я хочу тиші. Прийняти це і через якийсь час повернутися ненав'язливо. Тут дуже важлива ідея про те, що саме не полишити цю пропозицію допомоги. Інколи можна зателефонувати і прийти. Інколи можна, не знаю, прислати щось. Світ такий зараз нормальний, там прислати, замовити людині їжу. Банально, бо ми ж знаємо, людина що навряд чи буде їсти людина не буде найближчий їсти. час взагалі. І там, добре, ти не хочеш, то хай там малим буде, бо зняти з людини таке навантаження. І максимально важливо не полишити це після поховання, після 9, після 40 днів. Бо насправді ми часто стикаємось з тим, що в перший час один одного хоч якось підтримують, а потім ніби всі починають жити своє життя, і людина залишається один на один сама. Річ в тім, що хочеться донести суспільству таку думку, що втрата – це не заразна, це не інфекція. Це не означає, що якщо ти підходиш до людини, яка втратила, що з тобою це станеться. Всі ж намагаються обходити 10-ю дорогою, а раптом, не дай Бог, і так далі, тому подібне. Це так не працює. Це якийсь застарілий стереотип динозаврячий. Ще мені згадалося, знаєте, ми говоримо про те, щоб зателефонувати або там що сказати, а мені здається, ще ті, які взагалі є люди, які не знають, як запитувати, і роблять ще таку помилку, не телефонують, причому взагалі не закрились. Рік, да, навіть є в мене такі друзі, які на сьогодні так і ніхто не зателефонував мені і не запитав там навіть, як ти. Мені цікаво, як вони потім... Це знаєш, як пояснюють? А пояснюється це тим, що от я не знав, як мені страшно. Це, знаєте, це з себе зняти відповідальність. Це вже я зараз розумію. Щоб просто не почути те, що ти не хочеш чути, або тобі якось некомфортно. Не телефонуй мені відразу. Але вже ж пройшло певний період. Уже тобі навіть говорять про те, що Юля, там уже ось так, ми там навіть уже були, ми там їздили вже на кладовище з нею, там до Льоші, до чоловіка. Мені це дуже приємно, бо не маю я одна туди їздити. Але коли ми навіть до сих пір не телефонуємо, тому що ми не знаємо, що сказати, ви серйозно? У мене теж є дні народження, і я теж зустрічаю, як мені не боляче, Новий рік. Тут про свято окремо треба буде говорити, як ми з цими святами маємо обходитись. Але дуже важливо для людей, для суспільства, для спільноти, для нашої, що коли ми заходимо в комунікацію з людиною, що переживає горе, ми перш за все маємо подбати про себе. От чи є в мене той ресурс, чи я почуваюся спокійно і трохи собі там дати. Якщо я розумію, що мені, щоб почуватися вільно, там треба кавусю випити, чи посидіти, чи якось зібратись, то зроби то, але зроби той крок. Бо це та річ, яка з тобою залишиться надалі. А якщо не дасти трохи собі і просто збігти, уникання, воно не допомагає. Це уникання, що і до спілкування з горюючими, і уникання самого горювання, якщо ми кажемо про тих людей, хто втратив. Бо це така також дуже типова історія, що я не можу, я не хочу. Купа справ, купа історій, в мене діти, робота, мені ніколи горювати, я маю робити роботу. І тоді заганяються всередині ці почуття,
і вони все одно вилізуть хворобами, нещасними випадками, не знаю, там, тими ж суїцидами, чим завгодно, але не можна приховати. Ну, це та річ, яка з нами все одно. І або вона буде опрацьована, прожита і інтегрована в життя, або вона так і буде такою язвою всередині нас знаходитись. І то вибір саме людини, що з цим робити. Як би не було боляче, як би не було жахливо, то на початку здається, що я це не переживу, я не можу, то за межами моїх сил. Але знаєте, головна ідея, що ми всі люди. І ми, як люди, маємо в своїй психіці механізм для опрацювання горя і втрати. Бо ми вже такими народились. Вся історія людства побудована в тому числі на традиціях поховання і згадування померлих. То насправді нормально, то така ж частина нашого життя, як і народження. І для мене прям дивовижно, чому народження ми святкуємо, а поховання уникаємо. Бо страшно. Коли народження ти бачиш, ти розумієш, що буде, а коли загибель, ти не бачиш. І бачите, зараз часові терміни подій дуже зжаті. Так. І ті, хто тебе не підтримали вчора, можуть завтра опинитись в твоїй ситуації. В твоїй шкурі, і куди вони прийдуть? Вони прийдуть до тебе. А чому ти маєш їх підтримувати, якщо вони покинули тебе в важкий час? І тут просто треба думати про єдність, те, чого не вистачає зараз нашій нації, те, що завтра це може статись з тобою. І неважливо, що ти за кордоном. Їде машина, переїхала, і ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, як з цим справитись. Треба розуміти, що це етап життя, з яким кожен абсолютно зіштовхнеться. Все одно штовхнеться. Так. І треба зрілість, людська зрілість, коли людина не по віку дорослішає, а зрілість в голові, це якраз таки, коли ти вмієш інших розуміти на різному етапі і підтримати, або намагаєшся це зробити. І не захищати себе. Тому що, мені здається, коли не телефонуємо, бо ми боїмося, от як говориться, а навпаки, тому що людина, яка втратила, можливо, в цей період, їй хочеться, щоб більше їй зателефонувало людей, так. Більше їй щось сказали, більше спитали про, взагалі мені хотілося, щоб про нього питали. Щоб про нього говорили, І не про мене, етап, не питали, як я, а нагадували, що Юль, ми Льошку пам'ятаємо, ми там, от який він молодець, мені дико хотілося, щоб це говорилося. А люди з себе відповідальність таку знімають, на жаль. А то знов про традиції, і то знов про навчання, і таке традиційне навчання. Бо як людина може то вміти робити, якщо вона не навчена? Бо купа людей наших, вони відірвались від своїх великих родин і влаштовують своє особисте життя. І вони не бачили, як кого ховали, як кого підтримували. І вони, може, вперше в житті стикаються з втратою і не знають банально, що робити. А тут відкривають брошуру, написано по совєтським правилам, як ти. І йдуть і питають, як ти, ще більше травмують людей. І то воно трохи смішно, але то жахливо, відверто, прям жахливо. Бо насправді діти тому дуже добре навчаються. Особливо, не знаю, там діти з тих, або там, не знаю, люди, які якийсь час пожили в селі. Вони там точно знають, що куди прийти, що кому принести, що треба посидіти, що говорити, що не говорити. Як підтримати. Так, вони то точно знають. І там не виникає питань. І тут важлива штука, що то розуміння, і той світогляд, і розуміння, і вміння то опрацьовувати реально закладається в ранньому віці. Не знаю, там ще старші дошколята вже досить добре з цим пораються. І то, нам треба навчати не тільки нас, а дітей. А в школі ми робимо теж що? Правильно, ми відстороняємо дітей, ми не говоримо з дітьми на ці теми. Знову ж ми не згадуємо хвилиною мовчання, це зараз так уже потрошку починається. Чому? Якщо б не травмувати дитину. А звідки ви знаєте, можливо, якоїсь дитині теж потрібно, щоб згадали про батька і поговорили. Тому це ще окремі теми. Так. Це окрема тема, яку ми будемо виносити окремими подкастами «Дитяче горювання», бо в тій же самій брошурці починається з того, що дитина почекає. А насправді
насправді Ні. це дуже небезпечно, щоб дитина чекала. Далі, дивіться, така устоявшася фраза: 40 днів і стане легше. Да, дуже, дуже. Я Пам'ятаєте? взагалі, якщо чесно, от ти мені нагадала, я 9 днів, ну ж говорять, 9 днів, 40 днів. Я 9 днів взагалі не пам'ятаю. По Так. тій Взагалі. причині, що, ну, по-перше, це 9 днів, це взагалі, ти випав. А в моїй ситуації я чекала, чоловік помер в лікарні, і знаєте, як, вибачте за таке не дуже гарне, коли ми зберемо там хлопців, і тоді вибачте, однією автівкою всіх везуть. Нам довелося чекати 4-5 днів, от поки їх привезли, і оце все відтягувалось, цей момент похорон, вибачте. І я зрозуміла, що для мене 9 днів, я не думала про те, що, Господи, от як ти готуєшся або не готуєшся до тих похорон. А я думаю, так, коли перевезуть, мені треба оце. Я такий включила режим приготування до того всього, що коли я його похоронила, вибачте, я зрозуміла, що в мене ось як ото перший день такий і тебе прибило. І ти почала розуміти і проплакувати от з 9-й день, які там. А що стосовно 40 днів, то взагалі окрема тема. Де це як ото Я їх очікувала як ті етапи. От Так. я очікувала, це що як методичка, да. хоч трошечки, божечки, ну хоч капелюнечку легше, просто молишся і очікуєш, і коли 40 днів, 41, 42, а тобі ще гірше. Я ще читала більше, я себе Насправді заставляла ще читати, чим займається дружина полеглого, вдова. Да? І я пам'ятаю, що я ці 40 днів, так, а де він зараз? Оце ж він зараз має там, душа його там, а я отут. Оце ж він має там оце, тому що ми начитались, наслухали, що 40 днів, він ще тут поруч з тобою, він ще не маєш відпустити А не дай його. Бог не присниться, себе Ось, картаєш. і чому ти, не і ти присниться. займалась таким, вибачте, мазохізмом, тому що Катастрофа. ти собі думаєш, оце ж він ще тут, так ще один день він ще буде тут, так ще один день і він ще буде тут. І зараз я думаю, хто ці взагалі дав оцю нелюдську таку методичку 40 днів вичекати? Ви серйозно? Так Не- хочеться посилати. Ні, капець. знаєте, річ в тім, що хай теорія того, що там душа десь переходить, хай вона буде, але просто не треба давати говоріть, пораду, що так. через 40 днів стане легше. Так, тому що я ж то чекаю, я рахую Тут ці 40 днів. Дивіться, яка історія, що в кожній культурній традиції є такі реально такі чекапи. І от той 9 днів, то до 9 днів, то людина взагалі в стані зміненої свідомості. Ми справді ми не є тут. До 40 днів такий там стан дуже гострого горя. Типу, ніби потім цей стан може потроху зменшуватись. Але то не є чіткі межі, точно не є. І насправді найболючіші речі відбуваються десь на 2-3 місяць. Ото там буває найгірше. Коли ти вже точно розумієш, що усвідомлюєш незворотність. І коли ця незворотність накриває Тому повністю. Ось точно не треба говорити, і Про ніде 40 днів. не говорити, ні Якщо писати. вже хочеш якийсь термін назвати, то можна сказати, що через рік-два почнеш дихати. Просто Так. почнеш дихати, але не те, щоб точно стане не 40 легше. днів, бо легше точно не стане. Але уяви, що людині можуть то сказати, то тобі там на 2 роки тепер ото горюй ходити. Так теж можна з розуму з'їхати. Тут просто про те, що, слухай, тобі буде найближчим часом непросто. Ти тут, якщо що, я тут поряд. Я то прожив, я знаю, як то було. Мені там не стало легше, але за 2 роки я відчув, що стало трохи полегше. І якщо так казати, воно тоді більш-менш. Бо якщо просто, знаючи, як в нас кажуть, Не прив'язуєшся до фрази. Ти Так. більше довіряєш тим, хто теж втратив, і Так. ти навіть шукаєш в цей період людей, які це прожили, щоб подивитись на них, подивитись їм в очі. а чи є життя після? А от подивитись, чи ті очі засяяли, чи вони досі десь там в тій безодні. І у мене я 3 місяці просто була взагалі ніде. Потім, завдяки тому, що я почала працювати і гуртувати дівчат, я себе витягла, тому що я розуміла, що є ті, кому гірше.
І я просто до року, я хоча б почала трошки десь світ бачити, але мозок він як не запам'ятовував, не бачив. Тому так, 40 днів точно ні. Наступне теж дуже популярне – відпусти його. Чомусь всі думають, що знають дуже точно, що ця фраза працює. Річ в тім, що коли кажете «відпусти», то будьте готові отримати запитання, а як це зробити? Що це значить «відпусти»? Я, наприклад, в якийсь момент відчула, що це не я маю відпустити, а в якийсь момент мій зв'язок сказав, що це він мене ще не відпускає. Так, у мене було. Тому це, мабуть, це відпускання має бути в дві сторони, можливо. То просто фраза, яку досить зручно казати. Відпусти – то про те, що почни будувати своє життя без урахування своєї близької людини. Почни будувати своє життя, спираючись лише на себе, чи ще щось, чи ще. Але вона так реально не працює. Знову ж таки, відпусти – це про те, що дехто знає, скільки потрібно їздити на кладовище, чи кожні вихідні, чи раз у півроку, чи раз в тиждень, чи де це написано. Це по відчуттям. І коли теж таке, це із категорії таких, чого туди їздити не можна, тому що там не топи сльозами його, це наші всі, знаєте. Але тобі треба зараз тут вижити. Так, і якщо ти хочеш, щоб ті сльози так легше, вийшли, значить треба їхати. Так. Якщо тобі так простіше і це тобі потрібно, значить треба їхати. І я не знаю, як воно коли приходить у кожної жінки, По-різному. але зменшуються ці візити, вони вже не такі болючі, ти вже не ти знаєш, чому ти туди їдеш, тобі хочеться щось розказати, тобі простіше, легше якісь там окремі свята проводити там з ним. Це я по собі в даному випадку теж говорю. Але ніколи не говоріть мені і зараз ще, що скільки я маю туди їхати, або взагалі як по правилам, чи по якимось там церковним порядкам ти маєш їхати туди, але ні. Це теж із категорії, У нас що ми такий маємо. странний суміш, ніби якоїсь православ'я головного мозку, пробачайте за, може, релігійне почуття зачеплю, середньовіччя і сучасності. і додумок. І так не бува. Якщо відпусти до 40 днів, то можна так робити лише якщо ти воцерковлена людина і свято віриш, що твоя кохана людина потрапила в рай. Окей. А якщо ти не є глибоко віруючою людиною, тоді як? А якщо твій коханий буддіст? А якщо твій коханий агностик, то тоді як? Нащо тоді? Вальгала. А може він в Вальгалі? Це ж фраза звідки, до речі, теж не можна їздити, тому що ти топиш його сльозами, він там мокрий. А якщо я їду до нього посміятися? Звідки ви знаєте, чому я їду до нього? Скажуть, що ти радієш. Я розповіла історію якусь веселу зі свого життя. Що я там начудила десь, вибачте, там, за кермом там не туди звернула. Я приїхала йому розповісти. Чому ви думаєте, що я туди їду тільки, щоб сльозами умиватися? То про те, що нема правил. Кожна людина ці правила зараз виробляє для себе. Є своєрідні рекомендації, але вони дуже-дуже рекомендовані, максимально. І головна рекомендація звучить так. Робіть так, як вам підказує серце. Кажуть, що всередині в кожної людини є, не знаю, свій стакан зі сльозами. В когось то стакан, в когось то цистерна. І поки людина цю ємність не спустошить, їй легше не стане. Так. І як то поміряти? Цистерна то стакан чи океан, скільки? Ото скільки є, стільки і є. І до цього з максимальною повагою. Далі, декілька тут я фраз об'єднала популярних. Не кажіть «я тебе розумію», якщо самі не втрачали. Взагалі не використовуйте фразу «я б вмерла, якщо б мій син чи чоловік загинув». Слава Богу, що це не у мене трапилось. Або не дай Бог, щоб у мене таке було, або слава Богу, мене це обминуло.
Ну, то просто максимально агресивні фрази відверто. Вони просто під забороною. То як радіти, що «А в мене, слава Богу, в мене здоровенька дитина, а в тебе хвора. Вони просто під забороною і все. Але тут цікава думка про не кажіть, що я розумію, не переживши втрату. Насправді кожна втрата унікальна. І те, що прожила, не знаю, дружина з невизначеною втратою, її буде складно зрозуміти людині, в якої втрата раптова, або втрата після тортур, або втрата в полоні. І то різні типи втрат, або хвороби, і то різні речі. І ми стикаємось з дуже-дуже різними речами. Тому краще взагалі не казати, що я тебе розумію. Можна сказати, що я можу лише уявити, що ти зараз відчуваєш, пригадуючи свою біль. Так воно буде максимально коректно. А якщо людина взагалі не втрачала, то от як треба їй говорити? Як ти вважаєш? Ой, Як замінити це? Вона хоче тебе підтримати, каже, я тебе розумію. Ти розумієш, що не розуміє, да? От як на що це замінити? Давайте подумаємо. Мені здається, що взагалі ті люди, які говорять, я тебе розумію, максимально не розуміють. То ті, які розуміють дійсно, а є такі, які дійсно розуміють, навіть не втративши, вони ніколи не скажуть «я тебе розумію». А от як треба, щоб сказали? Тобто, як ми б хотіли, щоб як нам хотілося б почути? Як замінити цю фразу? Людина, вона не думає, що вона тебе ранить цією фразою. Да? Можливо, як ти сказала, що але хоче підтримати там. Я навіть не уявляю, що не намагатись приєднати. Здається, тут краще говорити навпаки. Іти від обратного. Не говорити «я тебе розумію», а говорити навпаки. Я навіть не уявляю, як тобі боляче. Я навіть я не знаю, як твоє серце витримує це. Я навіть не знаю, що тобі зараз сказати. Я не але знаю, я як готовий тебе підтримати. Але я максимально готова побути з тобою. Я навіть не уявляю, як ти витримуєш. Я не знаю, як тобі зараз болить. Але все одно наштовхувати на те, що але ж все-таки я хочу тебе підтримати. Коли говорять люди навпаки, я розумію тебе, я знаю, як тобі зараз болить. Не треба цього говорити. Йдемо від навпаки, від обратного. Або тікати, або посилати. І тут можна ще казати на кшталт, що я не переживав, можна чесно про це казати, я не переживав того, що там тобі довелось пережити. І мене це лякає. Але я можу лише уявити. Але я хочу тебе підтримати все одно, навіть не розумію. Я не знаю, що тобі зараз сказати. Підкажи, можливо, навіть отак. Але це коректно має бути. Тебе підтримати. Головна історія – то щирість. То єдине, що має сенс в таких розмовах, бо ми цю щирість відчуваємо кістковим мозком. Вона в нас цими мурахами по шкірі проявляється. Тому, якщо ми хочемо реально підтримати, просто скажіть про це, що я тут, я отут, я з тобою посиджу. Я не знаю, що з тобою зараз робити, але я просто побуду тут і помовчу. Я посиджу. Це саме ідеальне. Мовчи і нічого не роби. Так. Далі, питання звинувачення, яке теж під табу. Чому ти його туди відпустила? Це моє саме гостре. Або сама винна, або а я свого не відпустила, ми що, дурні? Не всі створені для війни. Це так переслідує. Мені здається, у мене це саме болюче і саме агресивно, таки налаштованим. Я як йожик, коли в мене там запитують. Більше того, зараз ще дійшло до того, що більшість, а особливо коли це ще чуєш від чоловіків, то воно прям геть. Не чому ти його відпустила, а перефразовано так, а я не піду туди, бо я не хочу бути м'ясом. І це, знаєш, це вроді як ти винна, тому що ти ж відпустила.
ти ж відпустила, щоб він що, був м'ясом? Бо це ж там, це ж війна взагалі не наша, ти ж не розумієш. І це настільки болюче, і ти думаєш, ну невже у людини дійсно вистачає, ну мізк то вже окремо, оцієї такої нахабності, да? Нахабства, говорити так. про те, що я не піду, бо ти не хочу бути м'ясом. Це, по-перше, кому ти говориш це? Дружині А полеглого? от дивіться, якраз от про звинувачення. Тут я хочу до психологічної Так. сторони з цього питання звернутися. Жінка, в основному це питання задають жінкам, Так. не батькам, а саме жінкам, хто одружений. І жінка і так проживає відчуття вини. Весь час їй здається, що вона в цьому винна, хоча вона не могла поміняти цю ситуацію взагалі. І оце питання, що воно викликає, от чому не можна його задавати, чому воно так травматизує? Ну, воно ретравматизує жінку, воно додає їй провини. Бо одна з тих речей, з якими ми стикаємось, коли проживаємо горювання, то провина. І вона сама по собі виникає, для того навіть це питати не треба. Бо я думаю, що кожна з нас це там відчувала і ну, з цим стикалась. А добрі люди отаке питають. І насправді, коли вони таке питають, вони питають то не для підтримки, вони питають то для самоствердження, для того, щоб піднятися у власних очах. І вони таким чином себе захищають від горя цієї людини. То питання, які розділяють людину, що горює, на ту, що не горює. І завдяки цьому допомагають підійматися людини. То, будь ласка, якщо вам таке питають чи кажуть, ви, будь ласка, просто можете посилати і сказати, що вам психолог дозволив. От вам Меженська Ольга, психологиня, експертка в темі горя і втрати, дозволила посилати таких, не знаю, запитальників, куди подалі. Ну, це так, це людина помирає, а ти її добиваєш. Так, От, умовно так. кажучи, це можна порівняти з цим. Наступне, досить тобі вже про нього говорити або писати, один негатив. Навпаки, хочеться про нього говорити. І ще, до речі, я прочитала в одній теж методичці, що не можна говорити про обставини смерті. А деяким навпаки треба було Так, це так, говорити, в перші дні. проговорювати. В перші дні я Потреба. говорила вже, що мені максимально хотілося, причому я навіть там, можливо, і діставала людей, які були поруч на той момент, про те, щоб розуміти, як це сталося. Як він був, в якому він був стані, там, хто з ним поруч був, поки там до лікарні його, взагалі ситуацію цю, а чи говорив він, а чи був він притомний. А потім уже, коли я зрозуміла, що він помер в лікарні, і мені в ті дні прям максимально хотілося згадувати все. Дитячі навіть якісь фотографії, там, те, що мама розповідала, як він там ріс, який він був шкодником. Потім ці всі моменти, як там він мені свідчився, як ми дитину нашу народжували. Прям все мені причому мені дуже хотілося, щоб мене слухали і говорили про нього ще таку інформацію, яку я навіть не знаю. От максимально всього. А люди так, ну і близькі, і всі зараз уже говорять, ну ми ж не знали. Да? Вони думають, що тобі А гірше тобі гірше, буде, бо а ти тобі плачеш. Да, я навпаки. плачу, і я буду плакати кожен раз, коли будемо згадувати про нього. А можливо, і ні, можливо, навпаки, сміятись. Пройде час. Але хотілося говорити, от щоб всі згадували максимально про нього. І зараз хочеться, зараз теж такі. Насправді ці пам'ятні дні для того і придумані, щоб збиратися, пригадувати, додавати картинку, робити її живою, робити її реальною. А оці речі про згадувати чи не згадувати обставини загибелі, вони про те, щоб якщо людина не хоче, не тригерити її, не почати її розпитувати і перепитувати. Але якщо людина хоче, то тоді так. Але якщо людина не просить, мовчить її, і то для неї зараз вона не готова, не треба так, а як то було? Ну, а ти так. знаєш, а куди саме? Це не має бути нав'язано. Я б тут рекомендувала, до речі,
ті, хто близькі, да, на момент відразу там втрати дружини полеглого героя, відчути або звертати увагу. Якщо жінка йде на контакт, да, вона плаче, можливо, істерить, але вона просто говорить, так, важко. Я розумію, важко людині, яка дотична, от сьогодні, да, і зараз з тобою, але все одно максимально включитись і говорити. Можливо, навіть плакати, сидіти поруч там. Або якщо навпаки, ти бачиш по людині, що вона закривається, їй не хочеться, і просто в подушку туди і ридать. Тоді так, будь теж поруч, але не виводити на оці, а що ти зараз, а як ти, оці розмови. Тут треба, але ми ж бачимо по людині. Так, От бачите, то видно. народилась якраз оце одне із запитань, яке можна говорити. Ти дзвониш і телефонуєш і кажеш, якщо хочеш, давай зустрінемося, поговоримо про нього, позгадуємо його. Запитати, ти взагалі хочеш зараз комунікувати, чи тебе на якийсь час залишити так, в спокої? Скажи, як тобі але краще. це важливе питання, тому що нам, дружинам, які втратили, нам здається, що якщо ми не говоримо, якщо ви не цікавитеся, не хочете зараз, значить вам все одно. Да. І ви зараз навіть не хочете про це пам'ятати. І це так болюче, тому я по собі пам'ятаю, мені здавалося, що тобто Льоша загинув, а до нього немає діла більш нікому. Так, Навіть про це. Він пішов захищати тебе, І тебе, Так. а ти ви не зараз хочете про не нього хочеш згадати. про нього згадати. Він же Так. вчора з нами сидів. Так. Це відчувається, що люди невдячні його героїзму, невдячні його тому, що він зробив. А це ж, знаєте, велич людська, вона ж проявляється у таких ситуаціях, не коли ти язиком ляпаєш на дивані, а коли ти жертвуєш собою ради інших, знаючи при цьому, що в суспільстві є люди, які гідні жити і які будуть творити щось. І є ті, які просто-напросто сіють оце все гівно, вибачте мене, розсівають його скрізь. Але тут ще більше. То стосується не лише дружин загиблих, то стосується взагалі такої проблеми в суспільстві, коли, не знаю, дружать якісь пари, може там друзі купу років, і якщо там не стає чоловіка чи там не стає жінки, людину, що залишилась без пари, її виключають з того. І людина стикається з тим, що вона взагалі не може, вона не лише втратила свого партнера, а вона і втратила іще своє оточення, вона втратила своїх друзів. Мені здається, зараз взагалі коло друзів помінялось у більшості дружин. Тому що, як я колись почула, що чому некомфортно запрошувати, тому що всі ж вроді як по парам, а ти якось не дуже. А що змінилося? В мені щось помінялось? Я якось на вас погано впливаю, чи я не можу там з вами десь щось посміятися, чи там, не знаю, кави попити? Яка мені різниця? Вас там 6 чи 4, чи і зі мною я буду 5. Оце дуже ображає, але це не тільки. Я дивлюсь, що це така от прям статистика. Це повально. І чому ми зустрічаємося, вибачте, дівчатами вже більше? От я розумію, що коло друзів змінилось настільки, що я коли там навіть іду на каву, то мене дівчата, ось, 4 ми там зібралися, подружки. А чому? Тому що хлопцям некомфортно. І от бачите, якраз це наступне питання, що дружина – це ніхто, не родина. Сьогодні ти одна у чоловіка, завтра буде інша. Чомусь, на жаль, не всі сприймають серйозно, що дружина – це вибір чоловіка. І це має розуміти і сім'я, і друзі, і це його частина сім'ї, це величезна частина сім'ї. І ми вже в деяких подкастах просто це вже дуже гаряче обговорювали. Так? Тут просто є класна історія. Мені було цікаво, як в різних суспільствах ставляться до різних типів втрат. Бо в нашому суспільстві найтяжча втрата – то втрата дитини. А втрата чоловіка, Боже, перша, друга, 10-та дружина, і воно зневажається, відверто зневажається. А мені в цьому сенсі дуже цікаво, як на то дивляться євреї.
Є така в них класна говірка, що якщо людина втрачає своїх батьків, то вона втрачає своє минуле. Якщо людина втрачає свою дитину, то вона втрачає своє майбутнє. А якщо людина втрачає свого партнера, то вона втрачає і минуле, і майбутнє, і сьогодення. І як на мене, це є максимально чесною історією, Так. бо ми втрачаємо всі ці три речі. Табу на це ти ніхто Так. взагалі. Це немає. Взагалі не треба навіть про це думати. Більш за те, жінки мають поважати інших жінок, бо дуже часто кубляться якраз таки Так. жінки створюють цю ситуацію по різним причинам, і треба міняти свідомість. Наступне. Став, це одна із порад, які, власне, дають люди іноді, або ми собі теж, бо нам нав'язують. Це став собі термін горювання. От погорювала 2 місяці, а потім з нього виходь. Я пробувала і хочу вам сказати, що мені стало ще гірше, того, що я собі поставила термін, я мала вийти на роботу, я не могла працювати, в мене все, в мене не було. І мені кажуть, коли ти вийдеш? Я кажу, дайте мені 2 місяці. Я думала, що за 2 місяці я відновлюсь. І коли за 2 місяці мені стало ще гірше, я зрозуміла, що мені ще гірше від того, що я собі поставила цей термін і не притрималась, і в мене ще відчуття вини почало Ти не з'являтись, змогла. що я цього не зробила. Ну, взагалі, мені здається, я ж говорила, ми сьогодні вже так говорили, це як от про етапи горювання, скільки там маєш ти 2 роки, рік. І воно так почне легше стати. Так само і тут. Мені здається, взагалі все індивідуально настільки, що навіть не можна про це говорити, або щось радити, або ставити якісь собі там критерії. Тут є ще один на це погляд. Ми так, як жінки, влаштовані, що навіть коли помирає, гинуть наші чоловіки, наше життя не припиняється. Бо у нас є діти, у нас є батьки, в нас є, не знаю, купа справ. І обов'язки. І ніби наше життя розділяється на 2 частини. Одна частина, в якій ми маємо продовжувати своє соціальне життя, ото прям з останніх сил, а інша частина, де ми можемо горювати. І історія про те, як ці 2 речі сумістити, як їх поєднати. І ідея про те, що ти кажеш, що ти думала, що зможеш зосередитись на одному, відклавши інше, а потім повернутись, воно так не працює. То так студиш про етапи, про чергування. Тому одна з таких нормальних порад, що можна собі дозволити час на горювання кожен день. На кшталт. Я кожен день, зранку можу час приділити спілкуванню з моїм чоловіком. Або щосуботи чи щонеділі я можу піти на кладовище і там провести з ним поряд день. Що ніби дає змогу трохи повертатись в соціальне життя, бо ти знаєш, що в мене є час, в мене є простір для того, щоб побути в цьому горюванні. Острівець горювання. Так, острівець горювання. Щоденний, і воно тоді нормально працює, тоді є змога в соціальному житті більше реалізуватись, бо ти розумієш, зараз хріново, я там трохи потерплю, бо я зможу на то відреагувати і дати тому місце трохи з часу. Це дуже гарна порада. Так, знаєте, тут є такі парадоксальні заяви, тому що одні кажуть, ти за собою перестала дивитись, виглядаєш страшно, а з другої сторони, якщо ти щось з собою, макіяж зробиш, зачіску, тобі кажуть, починають за спиною говорити, що ти вже перегорювала, забула і не любила взагалі, радієш життю. Ти повинна носити обручку чи не повинна? Ти маєш вдягати чорне чи не маєш вдягати чорне? От у цих дрібниць їх дуже багато, і, мабуть, тут би хотілося просто сказати, що не вмішуйтесь в це. Це людина має сама для себе визначити, як їй комфортно. І те, що вона посміхається, це не означає, що вона не плаче в душі. Якщо вона на підборах, то це не означає, що вона горює. Це означає, що вона зібралась і пішла заробляти, щоб прокормити дітей свого полеглого героя. Так. Тому тут Саме страшне ще в цій ситуації те, що коли говорять це одне,
дружині, ой, ну, нафарбувала там же червону помаду, як вона могла? Або навпаки, ходить бліда, чим досить уже горювати. Ще гірше, мені здається, стан самої цієї такої незрозумілості у дружини, у жінки. Хто коли є? вона навіть соромиться, коли вона собі думає про те, що ой, певно, це я не буду вдягати, тому що воно чересчур прям для мене. Коли це так сталося? Коли загинув твій чоловік, тобі стало більше років на 10 чи на 20, чи ти, я не знаю, там... Що трапилось для того, щоб ти соромилася вдягнути сукню там або нафарбувати собі помаду? А от є жінки, які дійсно на цьому зациклюються, і вони бояться щось собі купити знову ж, тому що коли я придбала собі якусь річ недешеву, то це ж скажуть, що вже ж отримала там оце, і їй треба і вже транжирить гроші. Це теж і жінка постійно звертає увагу на те, що говорять Скажуть їй, або люди. що подумають. Оце дурне, яке, вибачте, з села, що скажуть люди. люди. Після того, як ми поховали, у нас 9 днів відразу співпало, я приїхала додому, я відразу вдягла біле. Я не могла носити пов'язку, у мене настільки все було чорне всередині, що мені це треба було вибілювати ззовні, щоб вижити просто. А я взагалі провела такий своєрідний експеримент, бо якось носити чорне, складно досить пов'язку. Я обрила голову. І я півроку після 9 на 9 днів ходила з обритою головою, викликала купу, причому питань у наших співвітчизників. Місцеві там на мене не звертали увагу, жінка і жінка, без волосся і без волосся. А всі місцеві мене перепитували, що в тебе рак? Я посміхалась, сказала, ні, що я просто така дуже моднява тепер жіночка. І ви не повірите, я місяць як повернулась в Україну. Я сива. І я пишаюсь своєю сивиною. І я була певна, що я маю право на цю сивину. Перукар мене 5 разів питає, так як будемо фарбуватись? Я кажу, ні, я не будемо. Каже, добре, я зрозумів, так а фарбуватись як? На 5-й раз я прям так кажу, тихо, буде ось так. Він каже, ладно, пробачте. 5 разів. І то така величезна різниця між суспільствами, що в одному можу ходити без волосся, і ніхто на мене пальцем не тикає, і я просто людина і людина, а тут моя сивина комусь заважає. Да. Це мій стан такий зараз. Я так хочу. Я реально пишаюсь тим, що я можу бути Взагалі, знаєте, у нас, собою. мабуть, якщо назвати це таким одним словом, не пхати носа в чужі справи. Так. Да? От давайте це по-нашому. Як до нас, так ми маємо навчити теж Знаєте, відповідати. я мені- би, а чесно мені так- сказала би ще більше. Від'їбатись. Пробачайте, можете запікати, але Так. прям від'їбатись від людей. В цій ситуації мені б хотілося ще так порівняти, коли дружина загиблого героя і дружина, яка на сьогодні наразі має чоловіка. І мені так хочеться сказати, а чому ви зараз говорите про те, як виглядає безпосередньо вдова, а поруч з вами дружина, яка має за собою чоловіка, який має допомогти їй виглядати добре, а вона, вибачте, не зовсім це робить. Там питань нема, бо це ж не цікаво, да? А тут треба обговорити, обсудити, як дуже вона виглядає. треба обговорити. Тому треба б нам Як це так? трішки навчитися вже не чіпати вдів, Бути дійсно. зрілими. До цього ще можна додати викинь речі, сховай фото, ти маєш носити обручку чи ти не маєш носити Стосовно обручку. обручки, так, це окрема тема теж, але мені здається, що, знаєш, говорять, не маєш носити обручку, неважливо як там. Хтось носить як другу, якщо там пальці не такі були великі у мужчини, хтось на шию собі, хтось взагалі переробив. Я чую, дівчата там зробили з обручки собі якийсь там перстень. І більшість говорять, ось не можна, на що та обручка, маєш кудись діти. Дуже багато порад, яких таких неумісних. А від себе особисто я хотіла б сказати, що повірте мені,
Я завидую. От прям заздрю такою своєю, не знаю, якою заздрістю дівчатам, які мають змогу носити, неважливо в якому вигляді, обручку чоловіка. Я робила все, щоб мені знайшли її, тому що потрапив в лікарню, і певно, десь її якось зняли швидко, десь вона загубилася. У мене до сих пір оця біль, що я не можу, що я не знайшла її, я не можу її носити або навіть просто зберігати. Бо для мене це дуже цінна, от прям цінна річ. Тому ніколи, нікому не раджу взагалі говорити вдові, більше того, дружині полеглого, має вона носити обручку. Має вона носити якусь прикрасу, яка залишилася від чоловіка, чи не має? Ну так, заборона Бо на цю тему. бо це прям такий тригер. Мгм. А тут ще цікаво щодо речей. То так само історія про можливість і неможливість того працювати. Нема такого показника, що ти маєш прибрати всі речі, або ти не маєш їх чіпати зовсім, або віддай їх, або спали їх. Нема такого. Людина робить по своїм можливостям. Якщо вона може, то прибирає. Якщо не може, то не прибирає. Я стикалась з такими речами, коли роблять прям меморіал в квартирі, так, окрему кімнату, яка повністю присвячена, де зберігаються всі речі. І це допомагає прожити. Так, то, якщо то буде там 10, 20, 30 років, то може бути ускладнене горювання. Але не зараз. Якщо такі речі допомагають, то вони допомагають. Досить часто раджать робити чи альбоми пам'яті, чи такі скрині пам'яті, в які складати саме цінні речі, щоб була змога звертатись до цього. Типу, а-ля прибрати з очей максимально, коли багато-багато, але залишити який куток, чи не знаю, там в шафі щось. Чи реально воно на сундук дуже схоже, де зберігаються саме важливі речі. І тоді є змога до того звернутися, коли є потреба. І це дуже по-людськи. І тут важливо, щоб від людини ніхто їй про це не нав'язував. Не чіпати сокровенне. Так, і не давати терміни. І знаєте, як говорять теж, знову ж таки, терміни і тут. Там півроку, там 9 чи 40 днів ви маєш все віддати. Це у кожної індивідуально. Я навіть зараз дивлюся в наших спільнотах, в платформах наших Фейсбук. Дівчатка пишуть вже в чатах, що підкажіть, будь ласка, що робити з речами? От я зараз, у мене там півроку, як загинув мій чоловік, що мені робити з речами? І це вроді як дико, а чому це так? Тому що вона боїться осуду. Так. Вона вже зараз запитує в таких самих. З однієї сторони боїться осуду, а з другої сторони боїться втратити зв'язок з чоловіком, який вона отримує через ці речі, через спогад. І тут важлива тема, бо дуже часто горюючи бояться, вони бояться втратити пам'ять. Бо з часом здається, що через ці речі ми зберігаємо зв'язок. І що ці речі є таким втіленням пам'яті, втіленням зв'язку. І якщо в людини забирати це, то прямо лишати її опори і лишати її максимально важливих речей. Насправді річ не є втіленням нічого, але це людина може усвідомити лише з часом. Тому не треба нічого забирати. Прийде момент, коли просто відкриваєш шафу. І для мене було особливо важко, коли ти відкриваєш шафу, я називаю половинка, знаєте, шафа чоловіка, і висять його речі, а воно починає припадати пилью. Так. Пил прямо на речах і на темних особливо бачиш ти, і для тебе це прям страшне, тому що це все, це пам'ять, пил. Тому в той момент я вирішила, це не треба. Його вже треба, це все треба прибрати, тому що в мене пам'ять тут, а речі як брудняться. Ти до цього дійшла? Так, я прийшла до того, і в один момент я все зібрала, крім фото. У мене до сих пір стоїть фотографія, але колись я так теж зібралась в один момент, я не знаю, що було. Якийсь просто так от я прокинулася, вирішила, що треба прибрати. Оці портрет, який
вибачте, з ленточкою, да, з чорною. Я поставила собі фотографію, яка мені спокійна, я просто там вітаю з ним, або вона просто стоїть. Лишнє все. Я не знаю, коли це відбулося. Я не знаю, чому так відбулося. Просто прийшов час. Ти стала готова. Просто Певно, готова. так. Да. Але радити мені не рекомендую нікому з дівчат, тому що це взагалі індивідуально. Це по-перше, по-друге, ви знаєте, як краще комусь із нас. Прийде час, кожен буде знати. Молода, знайдеш собі ще іншого. Взагалі це таке табу під двома замками. У нас в спільноті є вдови 19-20 років, і коли ти втрачаєш, ти не думаєш взагалі про те, що тобі ще хтось там треба чи не треба. Тобі спочатку з горюванням треба справитись. І коли тобі кажуть, та ти ще молода, ти ще когось знайдеш, Боже, як це розриває душу. Це зневага. Це в першу чергу зневага почуттів людини. І це просто заборона на такі речі. Існує статистика, і в цій статистиці є такий термін, як синдром розбитого серця. І то про те, що люди, які втрачають своїх чоловіків чи дружин, в них дуже часто стаються серцево-судинні захворювання, і вони від них набагато більше помирають, ніж люди такої ж вікової категорії. І це по всьому світові взагалі, і незважаючи на вік. Тому знайдеш чи не знайдеш, чи підеш до нього, просто ці речі викреслити з розмов і не ображати. Бачите, воно чомусь думають, що якщо молода, це, знаєте, як рана зарубцьовується на тілі, у молодих швидше. І чомусь думають, що те саме вони роблять, зцілюють цим словом, що жінка, вона переживає, закохається чи не закохається. Це можливо і можна сказати, але може там через якийсь дуже-дуже великий час, і можливо, знаєте як, не так, а побажати. Я бажаю тобі, коли ти пройдеш всі етапи горювання, відновишся, знайти гідного чоловіка, такий, як був твій чоловік. Ти кажеш, по суті, те саме, але дуже іншими обережно. словами. Ти дуже обережно це кажеш, і в такому випадку ти не викликаєш агресії, ти не зневажаєш, ти не знецінюєш подвиг чоловіка і їхню любов, ти не зневажаєш її відчуття зараз. І тому це треба поміняти. І тут можна ще казати, що я бажаю тобі довгого, повноцінного життя, в якому в тебе будуть різні історії, і де ти зможеш реалізуватись, не знаю, як мати, дружина, кохана. Але ця історія, яка з тобою зараз, вона з тобою залишиться на все життя. Так. І якщо так казати, то тоді воно теж по-людськи звучить. Тепліше це відчуваєш. Так. Далі не хотіла цю тему затрагувати, але все одно треба, тому що це великий пласт гроші. Все-таки ми маємо про це теж сказати. Жодні гроші не замінять живу людину. Це раз. Два, коли люди починають пхати носа в чужу кишеню, заздрити чи ще щось, у кожного є зараз можливість отримати ті самі гроші. Угу. А ще я говорю, я завжди і дитині своїй дуже часто говорю про це, щоб в першу чергу не забувалося тут в сім'ї, що таке ці гроші взагалі. І хочу, щоб навчали в кожній сім'ї, бо це вже відкрита інформація, що всі рахують кошти вдів, дружин полеглих або родин полеглих. Як там жартували, хто молода, щаслива, багата, Так, молода, вдова. багата вдова. Так от мені хочеться, щоб це прививали не тільки ми в своїх сім'ях, бо ми знаємо ціну цих коштів, а ще й всі оточуючі. І говорили про це відкрито, але не рахуючи гроші,
Як я говорю і навчаю свою дитину, що це компенсація життя. На жаль, дуже погане слово компенсація, але щоб всі розуміли, що готові на таку компенсацію, ви рахуєте ці гроші, готові? Я не хочу, щоб хтось колись згадував мені чи моїй дитині, дочці про те, що так, отримуєте ж, чи отримуєте ви, а чи будете отримувати, а скільки насправді, яка там сума, бо говорять отака, ви ж рахуєте, ви ж такі всі в нас розумні. Почитайте, Так закон от там написано. так от мені хочеться сказати, що ці кошти – компенсація життя. Готові? Тоді не запитуйте, а йдіть відразу і отримуйте. І то знов до суспільства, бо то про культуру спілкування і про те, про що можна взагалі говорити, а про що не можна. Бо, як на мене, ми, українці, на жаль, дуже любимо рахувати чужі статки і ними розпоряджатися на свій розсуд, думаючи, що от якщо б там в мене такі суми були, то я б. І це велика зневага, і це проблема. Тому ми потроху маємо перестати просто це робити. Ми маємо переставати бути динозаврами, давайте так. Тому що лізти в чужий карман, радити, як використовувати гроші, не знаючи, що проживає людина, а давайте ще відкриємо такий секрет людям, що у держави не вистачає коштів і створюються які завгодно ситуації для того, щоб люди їх не отримували. І коли ти в цьому пекельному болі ще й судишся, відбілюєш честь свого чоловіка чи сина, того, що з нього держава зробила з одного алкоголіка, з другого самогубця, третього кудись ще запхали по документам, щоб сім'я не отримувала. У когось 4, у когось 5 дітей, і вони не отримують навіть пенсії, і вже пройшло 2 роки. Тому чи готові ви для потенційних коштів піти на таке саме? Задайте собі це запитання. І чому ви не соромитесь запитувати у деяких дружин, так уже отримала? А скільки отримала? А взагалі як отримуєш? По якій там, запитують. А чому ж ви не запитуєте, а взагалі який відсоток дружин полеглих героїв отримує, а який відсоток ні? А що ж робиться з тими дівчатами, у яких по 3 дітей, по 4, а в них взагалі ніде ніяких виплат? І ніхто навіть не пропонує, може тобі купити щось. Але розумієте, от мене це прям дуже вкурвлює те, що публікують, якогось там знайшли депутата чи бізнесмена, який там відмив там мільярди. Чому ніхто не йде і не задає йому ці запитання? Да? І чому не вимагають повернення, чому не вимагають завершення судових справ? Чому, вибачте мене, дойобуються до тих людей, які втратили? Дуже просто, бо до депутата ти не можеш так напряму звернутися, а до жінки можеш. І насправді ж, я думаю, так теж не до кожної, а до тої, яка в цей час виглядає слабкою. А що там? У мене подруга працює в одній сітці і каже, що так багато приходить жіночок, які саме в такій ситуації опинилися, що в них на руках діти, а виплат ніяких нема, і чоловіків нема. І ці жінки вимушені працювати на самих важких роботах, вимушені працювати, ризикуючим своїм життям, своїм здоров'ям. І це викликає такий жах і таку злість неймовірну. Тому всі ці питання, які там адресують, вона каже, що в них ще й перепитують. Така, чого ти прийшла? Ти ж мала там вже купу грошей отримувати. І вона каже, що якби то одна була, а їх прям ціла купа, там їх ціла така спільнота таких жінок, не знаю, з'явилася, образувалася. І це жах. Знаєте, і тут, до речі, дуже так до цього ж питання, коли не запитувати у людини, яка в неї зарплатня, це не тактовно. Так. Всі ж ми знаємо, такі начитані, ми такі всі скільки прогресивні. Скільки ти в бізнесі заробив, який в тебе прибуток. А ось запитати у родини, в сім'ї, яка отримує чи не отримує, знову ж таки, виплати по загиблому герою, це тактовно.
Це нормально? Це невихованість, це заздрість. Коли людина це питає, про що це говорить? Що вона заздрить. Ну, вибачте, мене заздрити смерті близької людини, побійтесь Бога. Якщо ви навіть починаєте це думати, повірте, обходьте цією стороною ці думки і взагалі відчепіться від людей, які втратили. Але давайте ще розуміти, що то не від великого розуму люди роблять. Ну, не мали в своєму житті нічого, можливо, раніше, але Так. ж просто знову ж таки ми почали з того, що відчуває людина після втрати. Люди не розуміють, вони думають, що втратила, поховала, завтра встала і пішла собі жити далі. Ну, повірте, ми б помінялись би місцями залюбки, якби це було можливо. Віддали б те, що заробили раніше, додали б ще, можливо, пішли б в кредити на 10 років життя, але якби повернути це була можливість. Але її нема, тому знов-таки так. не побійтесь Бога. І от, Так. до речі, тема наступна те, що релігія. Да? Хтось втрачає, іде до Бога, в нього виявляється потреба, йому треба йти в церкву, йому треба знаходити таке спілкування, а хтось навпаки перестає вірити в Бога. І тому не можна всіх гребти під одну гребенку і направляти в церкву. Або вчити, або говорити знову ж треба тобі треба прямо в перший день іти і щось. Знаєте, ще коли говорять тобі, десь щось хтось у тебе так нагрішив, або де ж ти так нагрішила, що чоловіка втратила, або сина. Або з'являються дуже віруючі люди, які хочуть спасти твою душу. Так, тільки в церкві треба, тільки то. Зараз я дивлюсь дуже багато тих дівчат, які отак на роздоріжжі. Чому? Я поясню. Я на своєму прикладі поясню, не буду когось там чіпати. Да? Коли віра – це досить теж індивідуально. І я не говорю, що я прям така віруюча людина була до втрати. Але я знала, що така церква, що це церква, що вона має нам нести або ні. І після втрати так вийшло. От так спрацював мозок, така в мене захисна реакція чомусь відбулася. Я не вірю зараз в Бога. Я не говорю про те, що це буде назавжди і до кінця мого життя. Але зараз колись так. у мене це, можливо, прийде. Зараз так, але я не вважаю, що я роблю щось погане або я щось комусь винна. А є дівчата, які навпаки йдуть тільки до Бога і там молитви навіть вчають, йдуть в церкву, а більшість там взагалі, вибачте, там Так, ми маємо поважати вибір і я поважаю вибір і тих, і дівчат, які зараз йдуть там і шукають там захисту або спокою. І вибачте, як наразі мені це не потрібно. Я думаю, що це не така біда. То І якось з цим ти є такий приклад і ілюстрація того, як в людини можуть зруйнуватися стосунки з Богом. Насправді, кожен з нас, в нас так чи інакше, ми маємо якісь стосунки з Богом. Або віримо, або не віримо. Реально тут не буває по-інакшому. І дуже часто після таких важких втрат ці стосунки псуються. І люди геть їх відвертає від віри, від церкви, від цієї всієї спільноти. І то нормально. Є ті, хто починають спиратися, бо могли побачити якусь можливість там чи бути почутим, чи бути підтриманим, і тоді вони йдуть. І то абсолютно нормально. І єдине, що не треба давати чітких вказівок, що ти маєш, ніхто нічого не має. А з величезною повагою. І радити не потрібно, тобі зараз йти до Бога чи ні. Так. Я сама вирішу теж, коли мені це треба буде, або я піду, або я не піду, але вирішувати тільки мені, тому що ви не знаєте, як я відчуваю, і ви не знаєте, що в мене там відбувається. І тут буває ще така історія з великим конфліктом між дружинами і батьками. Бо зазвичай батьки ближче до церкви можуть бути, бо якихось традиційних старші речей. люди трішки так. А там чоловік і дружина можуть бути ким завгодно. Від агностиків, не знаю, до абсолютно вільних людей. І коли починають батьки наполягати, що ти сходила, ти поставила той сорокауст, а ми маємо таким чином поховати чи таким.
І тут дуже велике прохання так само бути максимально обережним один до одного і до І врахувати уявлень. побажання і тієї Так. сторони, і тієї сторони. Так, і це потребує величезної внутрішньої сили. І дуже часто це приходиться брати на себе саме дружині, бо вона має врахувати побажання мами, яка хоче щось особливе, побажання татка. Оточуючих, які рекомендують або радять. Так. І це дуже-дуже велике навантаження. Так. Наступне. Порада щодо жіночого здоров'я. Ти маєш собі знайти когось для здоров'я, або взагалі, як іноді, скільки було ситуацій, дівчата писали, приходять друзі, чоловіки, полеглого чоловіка. Ну, те саме, якщо що, звертайся для здоров'я, Телефонуй. по-дружески. Це теж табу. Це гидке. Ну, знаєте, ще не з'явився той чарівний член, який би вирішив наші жіночі проблеми. Лікар. Всі. Тот лікар, який полікує. Не з'явився ще. Дуже чудова чоловіча позиція. І треба розуміти, що чоловіки цим користуються. І як би то не було гидко, лячно, страшно, але то прям така своєрідна традиція. І купа жінок, якщо вони попадають в такі ситуації, вони почувають купу провини. Бо жінка може навіть не зрозуміти, що відбувається, бо вона очікує, що її будуть підтримувати і їй допоможуть, а її використали просто. І це прям бридко. І тут звертаюсь до жінок. Жінки просто женіть від себе всі і ці думки, і таких друзів прям за порог, чим далі, тим краще. Гідність, власна. Річ в тім, що не у всіх, давайте так от по-чесному, не у всіх є навіть фінансова можливість жити і виховувати дітей. І коли жінка залишається сама, а дитина, наприклад, дуже мала, і ти не можеш працювати і жити ні за що. І тут такий собі Д'Артаньян на коні на білому під'їжджає, і вона налякана, їй страшно жити далі, вона боїться за життя дітей. І вона вже, будучи в стані цієї провини, всього цього, вона може попасти в ці співзалежні відносини, які з самого початку, але їй же хочеться довіряти. І скільки було вже випадків, коли чоловіки користувались такими жінками, виманювали у них кошти, коли вони їм там купляли машини, і вони їх кидали. А скільки зараз, окрім цього, розвелося шахрайства. Жінка вчора поховала чоловіка, і тут по телефону дзвонить чоловічий голос і каже: я твій чоловік, я в полоні, прийшли $10,000. Настільки не хочеться, знаєте, от не хотілося ці теми підіймати, бо вони дуже брудні, але ми маємо про них говорити, тому що всі ж думають, що втратити це дуже легко, а втратити це насправді і з таким теж зіштовхуєтесь. Ну, і взагалі, мені здається, сватовство – це одне, коли тебе там прилаштовують, вибачте, шукають тобі, говорять про те, що ти молода, що там знайдеш, або навпаки рекомендують, там, ми тобі допоможемо знайти. Це одне. А коли говорити про те, що тобі треба знайти хоча б для здоров'я, для мене це взагалі знецінення пам'яті чоловіка – це перше, по-друге, це таке відверте зневажання тебе. Навіть от ти, за кого ви мене приймаєте, що ви мені говорите такі речі? Ви гінекологи тут всі. Так, ви лікарі. провели ви знаєте, що обстеження. мені дійсно це потрібно зараз? Як це ви вияснили? Як ви це... Так, це теж таке табу. Але тут є ще одна сторона. Є така сторона, що деяким жінкам просто треба бути в родині, що ми, жінки, можемо так звикати бути в родині і в стосунках, що навіть людина себе не уявляє без цього. І якщо так складаються обставини, що виникають нові стосунки, то жінка може відчувати величезну провину з того, як же ж я могла. То якщо я в нових стосунках, що я зрадила старі, як я так накоїла, і то можна приховувати і боятися, і величезна суміш складних почуттів. І тут так само неважливо, ніякої провини. У всіх свій темп, у всіх своя історія. Так, краще не стрибати з одного потяга на другий, то воно рідко буває добрим. Але у то кожного життя різне. Так.
А ще знаєте, от є таке, що бояться спілкуватися з дружинами в цей період, тому що їй хочеться до чоловіка, їй хочеться померти. І от знаєте, така фраза, якою я витягла зненацька дуже багатьох жінок із цього стану, коли писали, що я хочу до свого янгола, багато хто вірить, що воїни попадають в рай відразу. І якось я сказала дівчаткам, кажу, дівчатка, ну це так не працює. Якщо він в раю і ви щось з собою зробите, то ви не попадете в рай. Тому, кажу, ми маємо топтати свою стежинку, і для того, щоб там з ними зустрітись, набратись терпіння. І скільки дівчат потім підходили, дякували за цю фразу, що вона їм вчасно попалась. Тому якщо вам каже жінка цю фразу, не лякайтесь відразу, що це прям буде суїцид. Насправді, от за 2,5 роки я знаю тільки один випадок суїциду. Жінка через 2 роки не витримала якоїсь напруги, десь щось створилось. Якщо жінка це каже, це не означає, що вона переходить до дії. Не лякайтесь, ви можете просто їй сказати теж цю фразу, і вона спрацює. Але взагалі, от цікаво, люди завжди кажуть, звернись до психолога. Да? От, чи є якийсь маячок, коли дійсно треба потурбуватись, що жінка пішла в горювання дуже сильно і якісь межі перетнула, що вже терміново потрібна допомога? По яким признакам? Тут є 2 аспекти. Аспект перший, що в гострому горюванні, навіть на похованні, абсолютно нормальним є супровід психолога, якщо людина буде поряд знаходитись з родиною і підтримувати родину. І то просто для того, щоб не ускладнювалось воно потім. То перша історія. Друга, і то про те, що працювати перші півроку чи не працювати. То так, не буде глибинної психотерапії перші півроку, але вона і не потрібна. Там завдання просто прожити все горювання і допомогти людині повернутися до життя. Коли треба допомога, якщо людина геть довгий час не може повернутися в своє соціальне життя. І то коли величезна дезадаптація, коли людина не може жити своє життя, а в неї, не знаю, там малі діти чи хворі родичі, а вона просто розсипається, і то відбувається місяць, 2, 3, 4, тобто десь 4 року. І якщо за цей час людина не може ніяк повернутися до хоч часткового соціального життя, то тоді добре звернутися за допомогою. Хоча насправді є величезна зараз можливість цю допомогу отримати. Не треба, може, навіть конкретно в терапію йти. Є купа гарячих ліній, є купа чатів, куди можна звернутися, і коли так нагрібає, поговорити чи попереписуватись, щоб отримати можливість бути почутою, щоб була можливість пережити якісь важкі моменти і рухатись далі. Просто тут важливо трохи про себе потурбувати. Тут ще більше хочу додати, про себе потурбуватись – це добре, але не кожна жінка може то зрозуміти. І як ми вже знаємо, більшість навпаки думають, що я сильна. Які психологи, на що воно потрібно, навіть десь протест, так, я все це виживу, я все це переживу, я все це сама зможу, і це все отаким комом. І потім воно, звісно, це не 3 місяці, а навпаки там півроку, а через півроку, коли вже зрозуміла, що нічого я не можу справитись, і це пізніше, і потім свої пропрацювання з психологом, і це ще певний час, і звісно, що це затягується на роки, навіть не на місяці. Вже ви знаєте, ми, до речі, взагалі поламали стандарт деякий, створивши спільноту, тому що, пам'ятаю, коли у нас десь було 600 людей в спільноті, кажуть дівчата, що бачили в Тіктоці ролик психолога, який сказав, що не можна горюючим жінкам збиратися разом, тому що вони затягується термін горювання і вони починають скиглити одна одній. Так і не сказав.
Я попросила, щоб знайшли того психолога. Мені було бажання його розмазати, звісно. Мгм. Не знайшли, на жаль. Шкода. Але знаєте, зібравши 6 тисяч людей, я розумію, жінок, я розумію, як ми одна одну підтримали. І настільки на початку не вистачало психологів. Зараз вже їх більше, вже досвід більше. А на початку ми були одна для одної психологами. Виходили із спільноти одиниці, для яких було боляче ще раз це все відчувати. В основному всі навпаки залишались. Вони читали чужі коментарі, писали свої. Пишеш допис, що ти зараз відчуваєш от саме це. І ти читаєш, ти хапаєшся за ті коментарі, як за повітря. І у нас всі були виговорені. Спільнота закрита, скільки до нас намагалось всіх приєднатись. Як це обурювало завжди інших, про що ви там, а що ви там. Знаєте, і от зараз ми показали це всім. Що там у нас відбувалося? Ми розказали, ми поділились ситуаціями, мені здається, максимально толерантно навчили, як потрібно з нами спілкуватися, з якої сторони підійти і не боятись. Так, і причому я хочу додати, що кожен чатик, у нас багато чатів, де дівчата по містам, в кожному місті. І певний такий період ми якось переживали, тому що ми помітили, що в кожному чаті дівчата дійсно, вибачте, мусолять, погане таке слово, але от кожен ранок кожна пише, там, мені погано, мені там, я не можу. І тоді так ми максимально долучили психологів, якісь терапевти, якісь арт-терапії, які там просто захотіли люди, нам телефонували і говорять про те, давайте ми тренінги будемо проводити. А потім... І зараз ми вже зрозуміли, коли ми розуміємо, що наші дівчата, і маю на увазі зі спільнот, коли вони там одна ГО, інша ГО, там десь якісь фонди, там дівчатка якусь свою школу відкрили, там займаються з дітьми, там кафе, там іще щось. І ми такі це настільки живуть. Тобто дівчата живуть. Коли хтось починав видиратись, він ставав прикладом для інших. І вони скільки разів, я захоплююсь тією, для мене прикладом стала та. Так. Ми не тільки в цій спільноті проживали горювання. Ми разом, знаєте, коли хтось падав на дно і писав про це, ми відразу підхоплювали. Так, пишу приватне. Так, адміни між собою, дівчатка, давайте порадимо, або найкраще хто в психолога. тому місці, сходіть з нею на каву, або сходіть до неї. Так. То і є та сама соціальна підтримка, якої Але знаєте, ми ми створили її потребуємо. самі собі. Ось чому і хочеться донести. Люди, ви розумієте, що це ж ми робимо, ми самі. А хочеться, щоб долучалися ще й ви, щоб ви теж вчилися. Не ранили, хоча б не добивали. Юль, пробачте, прямо може тригерну тебе трохи, але в Бога немає інших рук, окрім наших. Нема. Нема. Так, укусила. Я легенько, але ж реально нема. Так, Бачите, ми згуртувались, проявили силу тоді, коли інші падали, і підтримали одна одну. І тому не обходьте людей, які втратили. Навпаки, підставте плече. Ми вам розказали, якими фразами ви можете з ними говорити, які краще обминути стороною. І ще є така, знаєте, фраза, яка нам теж тисячам дала стимул жити. Колись мені в коментарях написали «Живи за двох, перемагай за двох». Я схопилась за цю фразу і поділилась з усіма жінками. І для багатьох це стало такою фразою, яка витягла, яка допомогла здійснювати спільні мрії з чоловіком і потихеньку з цього виходити. Ось так, серце до серця. Дякуємо вам. На наступних випусках у нас будуть розкриті ще інші гострі запитання, тому підписуйтесь і будьте з нами.